та беззаконня. Саме такими словами можна описати те, що відбувається на ринку пасажирських перевезень у Київській області. Нелегальні бізнесмени на аварійних авто, ризикуючи вашим життям, заробляють величезні гроші і витісняють легальний бізнес. Вітаю, я Євген Плінський. Як працює та хто кришує атракціон смертельних перевезень у Вишгороді? Розказуємо прямо зараз. У Вишгороді, що під Києвом, розгорнулись справжні баталії між представниками маршрутного бізнесу. Ми охороняємо техніку. Ми захищаємо техніку. Маршрутка з аварійкою зупиняється. З аварійкою. Ось так посеред дня в столиці тітушки нелегального перевізника закидали коктейлями Молотова маршрутки легального, аби вижити конкурента. Величезний матеріальну шкоду нанесли. Нещодавно у селищі Димир того ж Вишгородського району по невідомим причинам посеред ночі загорілись 10 автобусів «Богдан». Це наша корова і ми її доїмо. Така собі гра на виживання, адже тут гуляють великі гроші. Тому що маршрутки для нелегальників – ніким не облікована готівка. А люди, які працюють в нелегальному полі, вони жодних податків не сплачують. Тобто ці гроші розходяться десь по карманам комусь, і взагалі ніхто нічого не місто, ніхто нічого цього не отримує, не отримує. Олександр Балуєв займається легальними перевезеннями. Стверджує, що через ліві маршрутки падає виручка. Машини недовантажені, а бізнес стає нерентабельним. Всі машини потрібно що обслуговувати, ремонтувати, сплачувати податки за людей, які є на підприємстві, сплачувати якісь страхові внески, платити за оренду землі. Ось такі маршрутки з табличкою «Нерегулярні перевезення», які згідно законодавства мали б робити разові поїздки, курсують Вишгородом регулярно. Згідно законодавства, нерегулярні перевезення – це по великому рахунку разові перевезення. Якщо, скажімо так, предмет господарювання, якесь підприємство, воно обслуговує якусь фірму, якусь організацію. Тобто це встановлюється конкретний чіткий графік цих перевезень. Додається туди список людей, яких перевозять. Маршрут з точки А новозбудованого ЖК Ярославичі у Вишгороді в точку Б до станції метро Почайна в Києві. Проходить довшим маршрутом через центр, спиняючись на кожній зупинці, аби зібрати побільше пасажирів. Стой! Все, поїхав, бачиш? Створення цього маршруту ініціював депутат міської ради Віталій Сардак. За сумісництвом керівник громадської організації «Зелений корпус». Віталій вирішив зайнятися проблемою перевезення жителів новозбудованого ЖК, де проживає і сам. Тому уклав договір з легальним перевізником ТОВ «Автосіті Груп» на нерегулярні перевезення членів своєї громадської організації «Зелений корпус». І ТОВ «Автосіті Груп» починає нібито безкоштовно возити членів громадської організації, а заодно і всіх жителів ЖК. Тобто ці три роки ТОВ «Автосіті Груп» безкоштовно возить 5-тисячний житловий комплекс на 5 тисяч населення. І от такі молодці ТОВ «Автосіті Груп» безкоштовно, начебто, по бумагах, вивозять всіх мешканців на метро Почайна. По факту, якщо ви сядете в таку маршрутку, ви відразу заплатите 15 гривень за проїзд. 50 поїздок в день. Маршрут похвилинно розписаний. Такий графік руху навіть опублікували в місцевій газеті. Податки від таких перевезень не сплачуються. За інформацією з реєстрів, тут мав знаходитись офіс ТОВ «Автосіті Груп». Проте в цій напіврозваленій будівлі ми так його і не знайшли. Контактний номер також не обслуговується. Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще. На даний час ми маємо біля 30 мікроавтобусів, які кожного ранку за право їздити по цьому маршруту здають своєму адміністратору-смотрящому по 1000 гривень в день. І вивозять абсолютно всіх мешканців цього жилмасиву. Тобто кожна така маршрутка щоранку має здати координатору по 1000 гривень за путівку. Тобто можливість їхати по цьому маршруту. 30 машин по 1000 гривень. В місяць виходить 900 тисяч гривень чистого доходу.
І тому не дивно, що з 2014 по 2018 рік кількість компаній-членів Асоціації автоперевізників Київщини скоротилася з 96 до 52. Метро Почайна, Кінцева. Тут на парковці вже зібрались декілька маршруток. На питання про дозвільні документи... В синій футболці водій. Можна з вами поспілкуватися? Водій миттєво знімає табличку і починає від нас втікати. Вибачте, зупиніться, будь ласка. Зупиніться! Мужчина! Ось так у нас ухиляються від відповідальності нелегальні перевізники. Зняли табличку, маршрутку закрили і втекли. Інший зізнається, жодних документів немає. Ну, якщо нету, я ж сказав, нету. І за цим маршрутом вони возять тисячі пасажирів зранку до вечора без жодних договорів та ліцензій. Місцеві жителі розуміють, пересуватися такими транспортними засобами небезпечно. Якщо це було нелегальне перевезення і пасажир не був застрахований, то отримати страховий платіж неможливо. Але вони змушені ризикувати, адже багатьом потрібно кожен день їздити на роботу до Києва. Мені треба проїхати. Це повинна усіх турбувати, в першу чергу. Міському голові про проблему відомо. Проте він запевняє, що вирішення цього питання не в його компетенції. Я не контролюю, в мене нема повноважень, як у голови міської ради, контролювати транспортні перевезення. Це має займатися або транспортна інспекція, або поліція, або та транспортна поліція і облдержадміністрація. А керівник громадської організації «Зелений корпус» Віталій Сардак стоїть на своєму, що членів його громадської організації перевозять безкоштовно. Проте скільки разів на день відбуваються ці поїздки, сказати не може. Здійснюється маршрут постійний з зупинками на облаштованих зупинках, чого не має бути, і беруть за це оплату. Ну тоді, мені здається, вам треба звернутися до транспортної інспекції, це їх компетенція. Укртрансбезпека має право скласти акт і надіслати в транспортний департамент відповідного органу влади за місцем належності перевізника. Активісти вже неодноразово звертались до правоохоронних органів. Однією з заяв прокуратура займається ще з зими. Проте на сьогодні, як бачимо, зрушень немає. Мені ці відомості стосовно досудового розслідування не розголошується у зв'язку з вимогами чинного кримінально-процесуального законодавства. Маршрутки і безпека в Україні – поняття малосумісні. Більшість перевізників зухвало порушують загальновстановлені норми. Адже цей ринок дуже погано контролюється. Сприяє руху, де, в принципі, вся адміністрація міста Вишгорода, починаючи з мера, з депутатів, з голови транспортної комісії, заступник мера Трофім Іванов, який саме по питаннях транспорту, вони всі знають про це, вони офіційно про це заявляють. Да, ми знаємо, що у нас їздить нелегальний маршрут. Да, ну що, це не наше повноваження, ха-ха, карштесь до Укртрансбезпеки. І в результаті ми маємо великі проблеми з безпекою і низьку якість сервісу при високих цінах за перевезення. Адже переобладнані вантажні мікроавтобуси моделі «Спринтер», якими користується нелегальний перевізник, не передбачені для пасажирських перевезень. Єдина порада, яку ми можемо дати тим, хто їздить міжміським транспортом, це порада не користуватися послугами нелегальних перевізників. Це шкодить не тільки бюджету, а й вашому життю. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.